мої шанування усім, хто серед чималої кількості телеканалів у цій порі обрав саме Поділля Центр на часі тема. І нині говоримо про те, як жнивують наші аграрії, яких результатів досягають, що ми з вами, як споживачі їхньої продукції, будемо мати цього року на столі. Чи достатньо збіжжя у засіках і яка вартість у тих круп і інших продуктів харчування буде цього року і в найближчий час, в осінньо-зимовий період, як перезимуємо і з чим зиму. Про це все сьогодні говоримо у нашій студії з гостями. Знайомтеся, Вадим Конончук, виконуючий обов'язки директора департаменту агропромислового розвитку Хмельницької облдержадміністрації, та Ванда Сердюк, начальник відділу рослинництва департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації. Доброго здоров'я, шановні гості. Насамперед, ми вже можемо говорити про те, що збір ранніх зернових практично завершився. Які результати маємо, з яким настроєм зараз аграрії в полі? Тривожно чи ні? Що маємо? Які ціни? Які сподівання насамперед? Доброго дня, шановні глядачі. Все-таки двояке відчуття в аграріях, в аграріїв після збирання ранніх зернових і зернових і очікувані на наступний рік. Це складова різних питань. З одної сторони, врожай, який збирають аграрії Хмельниччини, досить непоганий. Як вже кілька років підряд Хмельниччина по ранніх зернових і зернових займає чільні місця в цьому році, друге місце. І вже на протязі 5 років ми завжди аграрії своїми досягненнями на першому, третьому місцях по урожайності ранніх зернових і зернових культур. Але тобто збираємо великі врожаї з того гектара землі, родючої нашої землі, над якою дуже тяжко. Наші аграрії навчились вирощувати гарні врожаї. Питання інше, чи радиться аграріїв, вкриється в негативну сторону, це цінова політика, оподаткування і так далі. Це дуже досить широке питання. Але все-таки, коли не буде гарних врожаїв, звичайно, не буде і з чого сплачувати податки і заробляти кошти. І на сьогоднішній день ранні зернові зернобові закінчені збирання повністю. Господарства приступили до збирання пізніх зернових, соняшника, сої. І в цілому ситуація в аграрному секторі, в секторі рослинства на відсотків 20% кращі показники, ніж в минулому році. Якщо говорити про структуру тих ранніх зернових, ранніх культур, що в нас лідерує, які культури агро, а які культури перейшли в розряд, скажімо так, рідкісних, нішевих на сьогодні? Що змінилося? Та? Ну, я хочу почати з самого початку, що цей рік вдався досить складний, як фінансово, так і погодно-кліматичних умовах, але разом з тим, згідно статистичних даних, загальна посівна площа сільгоспкультур урожаю цього року становить 1 149 тисяч гектарів, що на 21 тисячу гектарів більше, ніж було в минулому році. І взагалі, наші поля, хмельницькі землі розорюються все більше і більше, повністю розорені. Так. Я от хотіла сказати, я дуже давно працюю в сільському господарстві, ще з минулого сторіччя, можна сказати, ще з 90-х років. Такого обсягу посівних площ я не пам'ятаю на своїй пам'яті. Дійсно, аграрії прийшли до висновку, що сільське господарство – це бізнес, і досить непоганий. Такого обсягу посівних посівів досягли в першу чергу за рахунок того, що збільшилося на 25 тисяч гектарів, збільшилися посіви зернових культур, в основному за рахунок озимих. Понад 70 тисяч гектарів збільшилися площі соняшнику, що такого раніше теж не було, бо соняшник не є нашою традиційною культурою для нас. В порівнянні до минулого року збільшилися посіви цукрового буряка, кормових культур.
В принципі, я не можу сказати, що є такі культури, які є другорядними, чи, як ви кажете, займають положення нішевих. Єдина це така культура, це гречка, про яку, можливо, ми поговоримо трошки пізніше. Так. А все решта, ці культури мають свою ціну і мають своє право на життя, так скажемо. В цьому році очікується, передбачається отримати валовий збір зернових культур в межах 2 мільйони 850 тисяч тонн, близько, це на рівні минулого року. І я сподіваюся, що нам вдасться отримати таку кількість. І цього зерна буде досить достатньо для забезпечення як продовольчих потреб так нашої області, так і переробки, і фуражних потреб худоби нашої області. Як вже ми говорили, повністю завершено збирання ранніх зернових культур. Вал їх складає 1 мільйон 975 тисяч тонн. Це на 240 тисяч тонн більше минулого року. Середня урожайність ранніх зернових складає 53,7 центнерів з гектара. Це десь на рівні минулого року, але за цим показником Хмельниччина займає друге місце в Україні після Вінницької області. Вал зерна, здавалося б, а якість? Якість того зерна, яке збирається на наших, на тих зернових, які збираються на наших полях? Це зазвичай в основній масі фуражне зерно, чи маємо зерно І продовольче, і фуражне зерно в цьому році десь 50-50%. Це, в принципі, так, як завжди. Я не можу сказати, що цей рік чимось відрізняється від минулих. З того зерна, що поступає на хлібоприймальні підприємства, навіть більший відсоток продовольчого зерна, ніж було в минулому році. Ніж фуражного, ніж було в минулому році. І хочу ще сказати, що серед ранніх зернових в цьому році, як ніколи було раніше, це такі культури, як овес, жито, горох, вони на сьогоднішній час мають ціну таку, яка задовільняє виробника. Тобто, якщо раніше ми говорили про те, що жита для того, аби з хорошого жита, хорошого хліба спекти навіть білого досить складно, то цього року наші хлібопекарі можуть бути спокійні, так? Я не хочу так сказати. З питанням в тому, що жито в цьому році з господарствами хлібоприймальні підприємства наперед заключали контракти для задоволення своїх потреб. Його також було, в цьому році хай воно було посіяно більше, але воно... Тобто нам ще не вистачить, треба буде купувати? Треба буде, так. Нам, нашого зерна і продукції, яке вирощується на Хмельниччині, в цілому вистачає. По деяких моментах, таких, що якщо воно не піде за межі області, відповідно, воно також буде достатньо. Ринок виставляє свої умови, і прогнозувати, чи справді воно залишиться в області, а чи його продадуть десь, де запропонують кращу ціну, тут важко неможливо, можна сказати. Спрогнозувати. Хто дає більшу ціну, туди відповідальні виробники реалізують свою продукцію. Таке сільське господарство, це в першу чергу це бізнес, тому має значення і ціна, і пропозиції. І кожен з бізнесменів не хоче, щоб вмішувалися в його справу і керували як і сільське господарство, так і інша. Приватні промисловість так само не хоче, щоб хтось вказував, куди їм реалізовувати свою продукцію. Так само все тут. Разом з тим, скажіть, будь ласка, яким чином на рівні області можемо все-таки втримати ситуацію в тих межах, аби продовольча безпека була забезпечена, вибачайте за тавтологію? В цілому ціна на продукцію складається з різних чинників. Але от коли говорять зараз, що там Бразилія наростила свій експорт в півтора рази, в Америці там непогані збіри пшениці, в Росії гречки, всі ці чинники якимось чином і впливають на ціну продукції в Україні. Залежить також від курсу валюти. Так само, чи тим більше, що продукція, яка виробляє зернові, зернобобові, там продукція рослинства, це експортний потенціал України. Ми ж все-таки експортуємо найбільшість
продукції, яка переробляється, а більшості сировину. І через те ціни, які складаються на зовнішніх ринках, досить суттєво впливають на продукцію, яка вирощується у нас. І в цьому випадку наше населення своїми доходами часто стає як заручниками ціни, яка складається на світовому ринку. На сьогоднішній день маємо ситуацію, що потрібно вже з тієї вирощеної продукції і закуповувати паливно-мастильні матеріали, потрібно ремонтувати техніку для того, аби завершити той комплекс жнивної кампанії. Чи вистачає тієї ціни, яку пропонують сьогодні, скажімо, на ринку для наших аграріїв? На сьогоднішній день ціна, яка складається на ринку на продукцію, яку ми вже говорили на ранній зернові, на пшеницю, на жито, на овес і ріпак, вона досить приємлива і дає можливість беззбитково працювати господарсько-сільгоспвиробникам і в тому числі мати можливість закупити необхідні товари як для збирання пізніх зернових і технічних культур, так і для посіву, тим більше, що зараз наступили терміни посіву озимих зернових, так і для того, щоб закупити паливомастильні матеріали, засоби захисту, добрива для проведення осінніх робіт по посіву зернових. Для жнивної кампанії нині стоїть хороша погода. Разом з тим мали ситуацію місяць тому, коли Хмельниччиною прийшовся такий град, якого, мабуть, і старожили не пам'ятають. А чи багато аграріїв постраждали, в яких районах, і чим може допомогти влада на місцевому рівні, чи може допомогти влада, скажімо, на рівні обласному, і чи побачили цю проблему на рівні державному? Адже вкладено чимало коштів в ту непросту посівну, в догляд за тими посівами. В кінцевому результаті деякі поля після аномального граду перетворилися на чорне поле. Ну, справді, сильні зливові дощі, град, буревії, вони мали місце 17-18 липня, це вже практично 2 місяці, вже трошки стерлося з пам'яті. Разом з тим, це проблема для тих людей, які вклали кошти туди. Пошкоджено було майже 25 тисяч гектарів посівів різних культур. Слава Богу, що до того моменту практично були зібрані і ріпак, і частково пшениця, що ну, не встигло вибити, бо якби це трошки було раніше, збитків було б більше. Повністю знищено було близько 2 тисяч гектарів сільгоскультур. Ну, всього від негоди постраждало 12 районів області, і за приблизними підрахунками загальні збитки становлять в межах 250 мільйонів гривень. Найбільше постраждали такі райони, як Полонський, Городоцький, Старокостянтинівський, Чиморовецький, де було пошкоджено і загинуло близько понад 4 тисяч гектарів площ. Всіх районах відбулися засідання комісії по ТБНС, які визнали прояви негоди стихійним лихом місцевого значення. Але питання тут стоїть таке, що не всі господарства, які постраждали, вони подавали свої документи на розгляд цієї комісії. В принципі, подавали, от можу навіть перерахувати, це по Красилівському району господарства корпорації Сварог Вест Груп, по Чиморовецькому району це товариство Болонягро і Жердянське. Але в цих підприємствах посіви були застраховані. І в такому випадку вони не підлягають компенсації з боку держави. Це питання навіть розглядалось на сесії обласної ради. Підняли наші депутати обласної ради, яка ситуація, я доповідав. І дійсно збитки були становлять більше 200 мільйонів гривень по підрахунках оперативних. Але все-таки перевага, ну, ці ситуації, звичайно, вона признана була місцевим рівня. І тому кошти
на компенсацію, якби таке було, яке таке є, воно виділяється з місцевого бюджету. Але... А чи маємо ми в резервному фонді обласного бюджету кошти на такі непередбачувані? Якщо було признано ситуацію регіонального рівня, звичайно, кошти виділялися, в якому кількості я не можу сказати, але кошти з обласного бюджету виділялися. Так як ця ситуація признана була місцевого рівня, кошти мали виділятися з місцевого бюджету. Вважаючи, що багато постраждали населення, будинки, дитячі садочки, школи, соціальна структура, тобто більшість коштів, не то, що більшість, а кошти виділялися на покриття втрат, які понесли ці об'єкти соціальної структури. Скажіть, будь ласка, чому наші аграрії не хочуть мати справу? Треба багато звітності, аби підтвердити, що справді збитки ж понесені. Страхування маєте на увазі? Я маю на увазі відшкодування, навіть якщо подавати документи, от, говорити, так, в мене стихія знищила урожай. Я не застрахував свої посіви, але прошу в районному бюджету кошти. Дуже багато тяганини, багато паперів треба зібрати. Якби в районному бюджеті були б кошти, звичайно, чи в місцевому бюджеті, звичайно, ці питання розглядалися, але все-таки ситуація така, що не дає можливості забезпечити всі потреби. Все-таки, і це друге питання в тому, що пропонується страхування посівів всім господарствам, не тільки посівів, але з такою тенденцією недовіри господарств страховим компаніям, бо все-таки за цей період ми давно працюємо з вами, Святославною, в сільському господарстві, в тому числі в департаменті. Ще ми не бачили таких випадків, щоб страхова компанія повернула кошти за збитки, понесені від стихії чи інші випадки. В повному обсязі. Да. Страхують тільки більшості, це зобов'язання, ті посіви, ті господарства, які приймають участь в програмах, чи з Державної продовольчої зернової корпорації, чи по форумних контрактах, чи по програмі компенсації за відсоткові ставки кредитів. Ви згадали про те, що маємо вал зерна досить непоганий, один з кращих результатів. А чи маємо можливість, чи маємо де зберегти те збіжжя? Чи наші аграрії, особливо дрібні, і до цих пір втрачають на тому, що продають зерно, зібраний урожай з коліс? Ну, в нас на даний момент в нас в області працює 31 сертифіковане хлібоприймальне підприємство. Загальна потужність десь складає 1 500 000 тонн одночасного зберігання. Крім того, в сільгосппідприємствах існує близько 1000 зерноскладів, які одночасно можуть зберігати теж десь близько 500 000 тонн зерна. В останні роки дуже широко впроваджується технологія зберігання зерна в поліетиленових мішках, які теж це не дуже дорога технологія і дає можливість зберігання всіх надлишків зерна. В принципі, необхідно. Тобто, в принципі, аграрії можуть дочекатися тієї хорошої ціни. Можуть. Якщо, наприклад, в господарстві немає нагальної потреби продати зерно для того, щоб отримати якісь обігові кошти, то немає потреби такої продавати просто так з коліс для просто, щоб бо нема де зберігати. Такої ситуації вся немає. Продукція, вона ж не збирається разом і не зберігається разом. Коли збирається зернові і ріпак, це реалізація проходить до того часу, поки починається збір кукурудзи, сої, соняшника. Так що воно одне друге компенсує. Які ваші прогнози? Наскільки може зрости ціна? Чи у ті хороші врожаї в країнах, які вважаються житницями світу, вони не дадуть можливості отримати вищу ціну? Ця ціна, яка складається на продукцію на сьогоднішній час, вона не повинна, закупівельна я маю на увазі, ціна не повинна піднятися. Навпаки, тенденція світова вказує на те, що ціни на продовольче зерно можуть і знизитись.
і в тому числі на кукурудзу. Ну, до кукурудзи ще не приступили через те. Звичайно, якщо приступляють господарства до збору врожаю, ціна в більшості падає. Хоча на ріпак трималася на технічну культуру через те, що в цілому по світі зібрано було на відсотків до 15 менше, ніж в минулому році. Тобто залежить від того, від рівня світових цін. Я не думаю, що вона підніметься вже від того, що є зараз. Тільки, я думаю, що буде тенденція до зменшення ціни. Навесні ми говорили про те, що вартість весняної посівної кампанії цього року була на третину вища минулого року. А якщо говорити про жнивну кампанію, наскільки вона здорожча? Приблизно в таких самих відсотках. І в цілому ми підраховували, якщо врахувати затрати виробництва за цілий рік, то так на відсотків 20-23 до 25% в цілому затрати на виробництво продукції зростуть. Зросли. Чи побачимо ми відповідно це зростання і в цінах, на цінниках в супермаркетах, в магазинах, на наших ринках? Зараз маємо дещо зниження ціни, зокрема, на ту саму гречку, якщо вже була 28 до 30 доходила, зараз бачимо 26. Але це тимчасове явище чи знову? Тому що сьогодні, заходячи в магазин продуктовий чи супермаркет, досить складно визначитися з тим, скільки гривень має бути в тому гаманці. Треба враховувати, яку продукцію хто виробляє. Наприклад, овочеву продукцію, цей борщовий набір, що ми говоримо, буряк, капуста, морква, цибуля, воно виробляється в переважній більшості це населення. А населення не завжди має можливість якісно і довго зберегти продукцію до самої весни. Тобто, більшість населення, воно, якщо намагається продати продукцію, то вона продає одноразово або на протязі не досить довгого періоду. І цей період якраз зараз наступив. Відповідно, на ринку з'явився надлишок продукції, і який тягне за собою зниження ціни в цілому не тільки по області, а по Україні. Якщо моніторити ситуацію в цілому по Україні і по області, то з 23 найменувань товарів в 20 ціни в Хмельницькій області нижчі, ніж середня ціна по Україні. Але це вважаючи те, що все-таки Хмельниччина це є, там тут мало є підприємств, які, звичайно, і більше займаються аграрним сектором. Люди через те, ціна нижча і відповідно, що люди викидають на ринок надлишок цієї продукції. Так що ціна на цю продукцію, що ми зараз говорили, основну вона, я думаю, що вересень і жовтень вона ще буде на рівні тому, що є зараз. Скажіть, будь ласка, а чи планується на рівні області, на рівні районів продовження тієї традиції осінніх ярмарків для того, аби споживачі більших міст, міст обласного значення, які мають менше доступу до, скажімо, земельної ділянки, аби виростити або самі, або самим, або ж придбати його за нижчими цінами, купити на ярмарках за відносно нижчі ціни у виробників продукції, аби зробити запаси на зиму? На ярмарці є дві людини, які хоче одна та, що продає. Один хоче дешевше продати, другий дешевше купити. Але якщо аналізуючи роботу і проведення ярмаркових заходів, до речі, вони вже влітку практично не проводилися, але от на День міста ми також плануємо зробити ярмарку, організувати обласну ярмарку. Оце буде вже четверта ярмарка в цьому році обласного рівня, а також в кожному районі проводиться, та й не тільки в районних центрах, і по деяких селах, в районах проводяться ярмарки з в'їзною торгівлею. І хочемо сказати так, якщо продавці вивозять свій товар, а покупці питаються, коли буде ярмарка, значить це вигідно одним і другим. Ми за ціну зараз не говоримо, ми заговорили, чи потрібно це робити людям. По-інше, питання стоїть ціновою ситуацією. Відповідно, що частина
оцих ярмарок, які проводяться обласна, це десь третя частина, це попадають туди виробники продукції, які, звичайно, ціни нижчі, ніж перекупщиків. Дві треті десь попадає це все-таки, хочемо, не хочемо, вони там підтягуються. Все-таки кожна людина має право доступу до місця цього, якщо ми реалізувати продукцію. Частина є перекупщиків, які мають на цьому також щось заробити. Трошки купити в когось і, відповідно, перепродати. Але якщо, ще раз кажу, якщо ходити запитувати, значить, мало таких людей, що з ярмарки ходили з пустими руками. Значить, що вона вигідна людям і потрібна. І ми будемо намагатися разом з містом ці, ну, суто для хмельничан організовувати ці ярмарки. Відповідно, на районних рівнях ми будемо вимагати і структурних підрозділів, і щоб вони не тільки організовували ярмарки в районних центрах, а також продовжити тенденцію до далеких сіл по черзі запрошувати виробників продукції, які могли би забезпечувати продуктом людей, які знаходяться, не мають можливості їздити там в район чи в область. Якщо поглянути на крупи наші, ми вже згадали і говорили навесні, говорили, що гречка наша потрапила в категорію нішевих, рідкісних практично культур через те, що мало аграріїв хочуть її вирощувати. Що сьогодні можемо казати? Що бачимо зараз? Ну, в поточному році було посіяно майже 12 тисяч гектарів гречки. Це на 3 тисячі гектарів було більше, ніж в минулому році. Все-таки наша робота не прийшла марно, бо ми багато говорили про те, що треба збільшувати обсяги сівби цієї культури. На даний момент практично завершено збирання. Середня урожайність її становить 15 центнерів з гектара цієї культури. Хоч, в принципі, чому гречку мало сіють? Вона заручниця своєї низької врожайності. За багато років середня урожайність з гектара гречки йде приблизно в межах 10 центнерів з гектара. Ну, тонна з гектара. Тому господарство, яке хоче заробити щось на землі, вигідно на гектарі посіяти кукурудзу чи щось інше, іншу культуру, сою, яке дає більше, да, ніж ту гречку, яка приносить, в принципі, невеликий прибуток. Хоч, в принципі, гречка дуже рентабельна культура. Ну, не знаю навіть, як сказати, але рентабельність гречки складає більше 70%. Мало є таких культур, які б могли мати таку рентабельність. Але разом з тим, ну, на сьогоднішній день, що, як я вже казала, що ми завершуємо збирання її, нам її вистачить, самозабезпеченість цією культурою становить на сьогоднішній день вже 160%. За умови, якщо вона не поїде в інші регіони? Ну, так, ну, будемо сподіватися. Кінці кінців, один з найбільших виробників гречаних круп знаходиться саме в Хмельницькому. Це, ну, це не означає, що він буде продавати тільки на території. Так, але, ну, тенденція все-таки йде позитивна до того, що гречку будуть вирощувати, збільшувати її виробництво. І будемо сподіватися, ну, я, наприклад, свого боку, чисто агрономічного, я не бачу підстав до таких цін на цю культуру, які були, ну, ще до недавнього часу. Можна ж прорахувати, якщо зараз закупівельна ціна на гречку в межах 15-16 гривень за кілограм. Для переробки вихід 70%, значить, десь плюс переробка, затрати, там вона повинна бути там 24, наприклад. Тобто, ну, красна ціна для гречки 24 гривні. Ну, на при сьогоднішніх цінах за купівельних, розумієте? І через те ми не можемо пояснити, не то, що не можемо пояснити. У нас є думка, що кожен хоче на цьому заробити. Поки є, не буде пропозиції, ну, більше, ніж потрібно, відповідно, не буде перевищення пропозиції над попитом, ціна буде поки така, що.
Тобто поки що можемо сподіватися, що те незначне зниження ціни на ці крупи протримається щонайменше до жовтня? Ну, будемо сподіватися. А якщо говорити про інші крупи, ті самі ячмінні крупи, перловку, манні крупи і так далі, що бачимо, яка тенденція? Так само вони здорожчають відповідно до здорожчання жнивної кампанії на третину, чи ціни залишаться? Ну, хочеться сподіватися, в тих межах, яких вони є нині. Порівнюючи з минулим роком, от ми взяли цінову ситуацію, яка складалася в минулому році, і в цьому році, то десь на копійок 50 ціна на крупи менша по тих даних, що, от, що ми моніторили. Угу. Але це, напевно, що ще одне скажу, що більшості переробкою зерна займається той, що попадає в нас на такі ринки, де що на ярмарки це займаються приватні підприємці, фізичні особи, тобто не підприємства великі, які закладають там якийсь конкретний відсоток прибутковості. Ці підприємства, які працюють малі, вони виходять з потреб ринку і покупної здатності наших громадян. І він від цього вирішує. Він може скинути ціну, зробити мінімум рентабельності, але за рахунок обороту він може отримати свій прибуток. Максимум, ну, принаймні, прогнозований прибуток. А чи маємо тенденції, чи бачимо зацікавленість підприємців, які вже заробили певний капітал, в тому, щоб створити переробні підприємства, а не лише торгувати сировиною, бути сировинним придатком? Є такі тенденції. На сьогоднішній день, а це ми говоримо про переробку в, скажімо там, зернової продукції, чи це все-таки більше овочівництво, тваринництво продукції? Що плануємо, що маємо, до чого йде? Наприклад, от скажу так, одним штрихом до галузі тваринництва. До суто свинарства. У нас на сьогоднішній день, не дивлячись на різні всі такі аспекти, збільшується поголів'я свиней. І більшість поголів'я не в населення, а будуються нові комплекси, віднова реконструкція проводиться. Відповідно, для того потрібна кормова база. Зараз вже, ну, раніше ми експортували зерно за кордон, звідти закупляли шрот для включення їх в раціон годівлі тварин. На сьогоднішній день вирощуємо сою, переробляємо тут на соєвих заводах, продаємо і нашим підприємцям шрот вже продукту переробки, і продаємо за кордон і разом з тим те саме масло. Тобто потрошки, воно, кожна людина, яка хоче вкласти бізнес, вона перш за все прорахує ризики. І питання не в тому виробити продукцію. Ми навчились виробляти продукцію. Ми можемо зараз реально в Україні підвищити виробництво і переробку продукції. Питання – знайти ринки збуту, з якими сьогодні набагато, дуже багато проблем. І сертифікація, і поставка, і договори. Воно, щоб зробити крок на вихід продукції на ринок іншої держави, це проходить не один рік. Це не так, що взяв сьогодні свиню у себе за коло, завтра виріз на ринок там, в Хмельницький чи там, в Білогір'я, чи ще куди, значить. Це питання узгодження питань. Все одно ти маєш так само, навіть якщо на ринок привезти, ти маєш прийти всі перевірки. Звичайно. Контрольну станцію, так. Всі мати бумаги, але щоб ці документи, вимоги відповідали вимогам інших країн, його треба відповідно провести сертифікацію, і щоб наші вимоги співпадали з вимогою Європейської чи Азії. От питання от, навіть експорту продукції в Китай. Згідно тих вимог по заселенню шкідниками нашої, ну, продукції, бо вона є таке, значить, вони підходять в реалізацію в Україні. Але коли підписали угоду з Китаєм, Китай виставив свої вимоги, які шкідники в них є шкодачині, які карантинні, які, з якими не можна їм поставляти. І тому зараз інспекція працює постійно на всіх хлібоприймальних підприємствах, на складах, для того, щоб не допустити, щоб ці продукція, яка може бути заражена
цими шкідниками не попала на китайський ринок, бо вона не просто не попаде, її просто вернеться ніхто, назад. І ніхто не, не туди через не попустить. Через те є вимоги, які треба як продукції рослини, так і тваринництва. Це досить довгий процес. Ну, я хочу додати, що, наприклад, ну, ви праві, що в основному переробкою займаються ті господарства, які мають за що і нею займатися, це великі агрохолдинги. І от, до прикладу, в Старій Синяві, в Старосинявському районі, в Адамполі, зараз будується один з найбільших переробних підприємств по переробці сої. І будує, не пам'ятаю, як називається. Один з інвесторів, я так розумію. Так, потужність цього підприємства 460 тисяч тонн. Це практично вся та соя, яка вирощується в нас в області, може бути перероблена на цьому підприємстві. І десь до кінця року вона має війти в експлуатацію. Власне, це і робочі місця для людей, так, і постійний заробіток, і головне – стабільний заробіток, так, і податки в бюджет. Разом з тим, якщо поглянути на у нас велика кількість землі розпайована, знаходиться у власності людей, а чи можемо сказати, що наші люди задоволені тим прибутком, який вони отримують з отих своїх розпайованих гектарів? Сказати в цілому, що задоволений, задоволений, все хочеться завжди, щоб відносно було відносно більше. І коли був указ президента про встановлення відсоткової ставки орендної плати не менше 3%, а відповідно, хто застав цей час, було і 1,5, і 2%, підтягнулися ті, хто мали 3%, підтягнулися до 3%, а хто не мали, а хто мали, то чуть пішли тенденція до збільшення. А в останні роки все-таки, щоб глядачі зрозуміли, що це умови між орендатором і орендарем, це їхні особисті відносини. І тут не він, ну, і журналіст, і державний службовець може поспівчувати, посприяти в межах своїх повноважень, висвітити цю тему, але це все-таки знову ж... Ну, більше констатація факту того, що є, до чого домовилися. Разом з тим є ринок. І цього року навесні ми мали, наші мої колеги неодноразово виїжджали в різні села Хмельниччини, де спостерігалися конфлікти між тими орендарями, які працювали раніше, і тими, хто активно освоює агроринок Хмельниччини. Ну, той, що освоює аграрний ринок, дав досить значний поштовх збільшення орендної плати. І якщо вважаєте, що в 2014 році була орендна плата була в середньому по області біля 4%, то на сьогоднішній день, це пройшло 2 роки, вже орендна плата більше 5%. Ми так це не станом на сьогоднішній час. Зараз так само ми знаємо інформацію, маємо, що проводяться збори і в селах, і в територіальних громадах про перегляд умов договорів. І ми надіємося, все-таки десь в межах 6% в цьому році ми в цілому по області будемо мати орендну плату. А це означає, що від 1600 до майже 4000 гривень отримати орендну плату – це досить, ну, непоганий показник і ріст непоганий. Як часто люди за звичкою хочуть отримати плату за пай в натуральній формі – зерном? Чи це зараз більше ціниться гривня? Тенденція збільшується. Ну, весь перевод бажано проводити в грошовому виразі через те, що це і, ну, так, і сплата податків, перш за все, і з того, що велика кількість людей міняє власників паїв. Тобто є спадщина, є такі, ну, що... Що ми не хочемо, не хочемо, але все-таки село старіє, змінює власне земельну паю, який живе в місті, чи не на тому, на тій території, де його знаходиться пай. І тому велика частка людей, які отримують кошти, з кожним роком збільшується. Якщо поглянути на іншу сторону медалі, на те, в якій ситуації наші аграрії, чи не стане так, що після сплати податків, погашення кредитів, закупівлі паливно-мастильних матеріалів, завершення жнив, сплати за зберігання зерна,
вони знов залишити так всіх виконання всіх соціальних угод і сплати у тих коштів за паї, вони знов залишаться з дрібною монетою в кишені. Воно в багатьох так воно є. Ще чого тут ще яка загроза в тому, що ми не назвали інфляцію. То, що ми могли б за ці гроші купити зараз, ми його, ну, враховуючи гіркий досвід роботи далі, ми весною його за ці кошти можемо не придбати. А це вже, відповідно, то, що він заробив, 10, 15, 20%, хто там 2%, то практично на весну він може цього не отримати. І чому ж вони, частина господарств йде на позичкові кошти, чому частина господарств йде в програмі компенсації відсотків за кредити, яка в цьому році також діє. До речі, досить непогана програма, і в цьому році вдалося, все-таки нею скористалося більше, на сьогоднішній час, більше 20 господарств, це ніби невелика кількість, але добре те, що збільшилась кількість малих підприємств, фермерських господарств. І ми на всіх рівнях за це, якщо є можливість, розказуємо, що є така програма. На сьогоднішній день в межах 7 мільйонів виплачено цих коштів. Є ще в нас, то також не в нас, ну да, вони на рахунку казначейства, знову ж десь до межах 7 мільйонів коштів. Зараз на наступну неділю в нас в департаменті діє комісія по визначенню суб'єктів господарювання, які мають приймати участь в цій програмі. Знову 3-4 господарства знову ж подали ці документи на ці кошти, і просто що з ними треба скористатися. Бо на сьогоднішній час Хмельниччина використала біля 60% всіх коштів, а 4 чи 5 областей в Україні вже їх використали повністю, як ми в минулому році. І за рахунок інших областей, які не використали, було перерозподіл, ми змогли замість 16 мільйонів використати 24 мільйони коштів. Це нормальний варіант, і це добре, що ця програма є. Але нею треба, я закликаю всіх виробників, хто нас чує і має можливість освоїти, хай займається. Це держава компенсує відсоткову ставку кредиту. Це досить непогана програма. Є практично єдина в державі програма, яка діє. Підтримки аграрії. Підтримки аграрії, так. Які питання? Я знаю, що сьогодні у вас відбувся круглий стіл за участю аграріїв. Які питання проблемні насамперед ставлять перед вами наші агровиробники? Про що говорять? Що найскладніше на сьогоднішній день для них? Сьогодні круглий стіл відбувся по одному питанню. Це розроблення рекомендацій для посіву озимих зернових. Враховуючи ситуацію, яка складається з недостатнім забезпеченням вологи в минулому році, в цьому році було запрошені в обласну адміністрацію керівники з досвідом роботи, які з різних куточків нашої області могли проговорити і напрацювати пропозиції, як при сьогоднішній ситуації мінімізувати втрати, запропонувати строки посіву. Тобто все-таки зміна клімату, вона вже настільки очевидна, відчутна, що треба змінювати підходи до агровиробництва. Скажіть, будь ласка, чи з'явилися в нас такі культури, які не то, що ми вже згадали, соняшник, який площі якого зросли в рази, кукурудза, окрім такі культури, які раніше були абсолютно диковинкою на полях Хмельниччини? Ну так, я не можу сказати, що якісь там нові культури з'явилися, ні. Просто трошки якість помінялася, їх якісний склад, так скажемо. Наприклад, ну, це треба віддати должне корпорації Сварог Вестгруп, яка займається поширенням таких культур, як гарбузи,
як квасоля, як льон, які раніше в нас вирощувалися тільки в господарствах населення, причому в дуже невеликих кількостях. А тепер під цими культурами знаходяться тисячі гектарів, і це господарство має певний зиск з вирощування цих культур, і воно налагоджує терування, переробку. Тобто та ніша, яка була раніше заповнена? Заповнена тільки з боку населення, тепер заповнюється сільгоспвиробництво. Ну і не тільки це підприємство цим займається, таки не будемо одне підприємство. Все-таки просто, що господарство займається, бо має з цього зиск. І знайшли можливості реалізації цієї продукції. За цим підприємством потягнулися інші підприємства. Тим більше, що це досить добре, що підприємства підтягує до цього і населення, яке має також і буде мати в наступному збут цієї продукції. Щоб я не говорив знову ж так само, що сільське населення, воно не має можливості виходу на ринки інших країн. А завдяки отаким діям співпраці підприємства з населенням, це досить непоганий шлях до виходу на ринки інших країн. Разом з тим в нас з'явилися такі диковинні для України зернові крис. А якщо вже в нашій Україні разом ще є, так, тобто, а разом з тим, а якщо говорити про баштанні культур? Ну, баштанні, що дивитися, ми досить вузько розуміємо поняття баштанних культур. Це для нас це кавуни і дині. Ну, вирощують населення, вирощують кавуни. Але разом з тим, під баштанними культурами, ну, якщо дивитися по статистиці, під баштанними культурами мається на увазі ті самі гарбузи, ті самі гарбузи. Картопля? Свого часу картопля була такою промисловою культурою, були засіяні, засаджені поля. Було, особливо в нас на Славутчині, так, Славутчина, Полонський район. Зараз картопля – це все-таки більше прерогатива наших домогосподарств, невеличких фермерів, чи є підприємства, які готові знову повернутися до цієї культури? Це не тільки вони готові повернутися. Та для того, щоб якось налагодити співпрацю між виробником продукції, цієї самої картоплі, що ми говоримо, і споживачем, ми зібрали в департамент інформацію, які підприємства займаються вирощуванням картоплі і овочів, розмістили її і на нашому сайті, послали інформацію про наявність таких господарств в департамент освіти, культури, покарання, в інші області, для того, щоб, якщо хтось має знайти, можливо, заключити ринок збуту, звичайно. Це саме головне. Бо все-таки вона є. В нас порядка 10 господарств, які займаються вирощуванням картоплі на промисловому рівні. Але вони, деякі з них мають заключні договори, угоди на поставку, але не всі. Скажіть, разом з тим, я ще продовження теми. Все-таки в нас в області стабільна цифра вирощування картоплі. Це в межах 65 тисяч гектарів. Але в тому числі сільгосппідприємства мають в межах 400 гектарів, не більше. Це менше 1% населення. Якщо поглянути на те, що насамперед вирощують наші фермери, їхня кількість в області вже багато років приблизно стабільна. Площі, які вони обробляють, то зростає, то зменшується сьогодні ситуація? Я б цього не сказав би, що зростає, зменшується. Просто ті фермери, які не займаються виробництвом, вони по домовленості працюють з іншими господарствами. Я не можу цього стверджувати офіційно, я документів не бачив, але все-таки земля, яка належить ферми, також обробляється, як інших. Просто частина ферм, які займаються виробництвом, вони також виробляють більшість продукцію, та, що на ринку, ту саму свою, частина гречку,
Хоча, знову ж, якщо він соєю з гектара має більший прибуток, він буде займатися соєю, а не гречкою, частиною квасолею. Але таких лишилося, що це питання задано правильно, бо це ніша для налагодження на промисловій основі виробництва таких нішевих культур. Але не всі цим користуються. В цьому році планується, от як я читав останні коментарі Міністерства аграрної політики, одним з напрямків підтримки і одним з законодавчих актів, які планується прийняти Верховною Радою, до речі, в 20 числа планується провести заслухання аграрного дня на Верховній Раді. Якщо він вдасться, це було б добре. То з іншого боку, аграрії готуються і до страйку, так? Тоді, якщо підприємство буде займатися виробництвом нішевих культур, і держава зможе то, що планується, виділити кошти на підтримку малого фермерства, тоді воно дасть результат. Тобто, якщо буде стабільна політика з боку держави відносно аграріїв, і буде розуміння і співпраця на місцевому рівні громади і підприємців, які ведуть бізнес в аграрному секторі, тоді можемо лише чекати позитивного. На ринку повинні бути два гравці в рівноправних умовах. Держава тобі, ти державі, чи навпаки. Тоді буде як треба. Хочеться сподіватися, що справді ота золота середина знайдеться, і наша земля, яка для українців завжди мала була не просто землею, мала сакральне значення, буде приносити максимальний прибуток тим, хто на ній тяжко і віддано працює. Дякую вам за те, що знайшли час, прийшли до нас. Дякую усім, хто був із нами. Думайте, аналізуйте, робіть висновки. Побачимось завтра.